За даними МОЗ, на Закарпатті рівень госпіталізації перевищує норму. Через погіршення ситуації, пов'язану з коронавірусом, з понеділка 8 березня Закарпатська область знову опинилась у червоній зоні карантину. Обмеження такі ж, як під час січневого локдауну. Однак працюють банки, аптеки, заправки, ветеринарні магазини, усі продовольчі магазини. Та чи не щодня можна спостерігати величезні скупчення людей біля кредитно-фінансових установ? Що сказати, то не добре, що так люди стоять в очереди. Щоб більше робили банки, щоб більше було в кожному районі банк. Такий, щоб не треба сюди йти в Мукачеву. Мусимо сюди йти проплатити візу. Бардак, та й все більше я нічого не можу сказати. Ні закону, ні порядку, ніякого, ну ніякого порядку взагалі. Чекаю очередь на візу. Виникає, це вже люди 5 часів рано, 3 постоїть, та не одне дійти. Захисну маску на обличчі тут можна побачити далеко не в кожного. А про відстань 1,5 метри, здається, ніхто не переймається. Більшість краян, як виявилось, ані локдаун, ані вірус серйозно не сприймають. Хвороба була ця й давно, лише просто різні мутації. Я не знаю, що вказати, бо не знаю, наскільки там правда того коронавірусу. Чи то є правда, чи то лише, ну, люди помирають, то понятно. Ну. Не знаю, що казати, бо бардак, взагалі бардак. Лучше би без нього. Та була в тому проблема в народу із цими карантинами. Ну, так. Як вам казати? Народ запугали, базари позакривали, магазини не роблять. Я думаю, у нас дурять. Просто афера. Попри шалене зростання рівня захворюваності в області, люди продовжують нехтувати правилами карантину. Неодноразові випадки повторних захворювань, хворіють діти, більша кількість інфікованих молодих людей. Анатолій Полосков разом з головними лікарями медзакладів області закликають людей схаменутись і зупинитись. Я хочу підкреслити, що будь-які кроки, зусилля держави, направлені на попередження, подолання наслідків пандемії, не будуть мати належного ефекту, якого ми з вами чекаємо, якщо ми з вами не будемо дотримуватись всіх обмежень і карантинних норм. Це вкрай важливо розуміти це. Хворі поступають до нас крайні важкі і дуже запущені. Якщо ми не будемо ся придержувати санітарних прав і норм правил, якщо ми не будемо дотримуватися цього, на жаль, ми з цим ковідом не справимося. Третя хвиля дуже токсична і дуже опасна, і дуже важко це піддає лікуванню. Адже йдеться про головне – здоров'я і життя своє та близьких людей.